Слава нації, пані та панове! Сьогодні поговоримо про наших чарівних діточок першокласників, про те, як з ними спілкуватися, аби вони не просто розуміли нас, аби вони сприймали нас. Тобто, виявляється, що є у нас громадська організація, яка називається «Спільномова», як доповів про висліди цієї спільномови її очільник чи хто Андрій Ковальов. Першокласники у столичних школах не розуміють 40% почутого на уроках через, як сформулює він, незнання української мови. Тобто ця спільномова, громадська організація, я би, звісно, хотіла знати, на які кошти існує ця громадська організація, чиї проєкти вона зреалізовує. Я не вірю, що вона самочинна. І я не знаю, чи ці дані, які вони наводять, абсолютні. Але хоч би які вони наводили дані, це привід до аналізу того, що читають наші діти і коли вони будуть говорити, якщо вони не будуть читати. Отже, розуміння почутого, каже цей Ковальов, є однією з основних компетентностей для початкової школи. Від цього залежить ефективність навчання у цілому. За його словами, попередні дослідження, які в тестовому режимі проводили в садочках у листопаді-грудні 2023 року, засвідчили, що 85% п'ятирічних дітей Києва знають українську мову на недостатньому рівні. 85% п'ятирічних дітей Києва знають українську мову на недостатньому рівні. Це означає, що батьки з ними не спілкуються вдома українською мовою. А якщо спілкуються українською мовою, то це та мова, яка не відповідає літературному стандарту, який діти, наприклад, чують або мали б чути у дитячому садочку. Що ж це за батьки? Ці батьки не ходили до українських шкіл? Ці батьки приїхали сюди, наприклад, із Московії? Ні, це то покоління, яке народилося вже в часи незалежної української держави. Тобто це то покоління, 30-річних, наприклад, яке мало всі можливості для того, щоб самим вивчити українську мову, а також передати її своїм дітям. Виникає запитання, то яким же ж способом розвивалася шкільна освіта в Україні, якщо вона не забезпечила знання української мови для батьків, які народили тепер дітей, 85% яких не розуміють, що до них говорять вихователі у дитячих садочках. Отже, це повний і абсолютний крах освіти в Україні. Якщо, звичайно, перепрошую, ці відсотки є правдиві. Але в будь-якому випадку ми маємо всі підстави для того, щоб бити в дзвони. Тому що рівень культури мовлення в Україні катастрофічний, хоча б вже тому, що поряд з московсько-українським суржиком активно розвивається, який суржик? Англо-український. Далі. Результати вимірювань у школах продемонстрували, що в середньому діти в першому класі не розуміють 40% почутого від, пише цей товариш модератора, чому це модератор? Це учитель. 65% всіх дітей не розуміють понад 50% почутого і третина чи 29% не розуміють понад 75% почутого. І ось висновок такий. Ми припускаємо, що така ситуація з розумінням чи нерозумінням почутого на уроках значною мірою є причинами низьких результатів українських учнів у цьому загальному міжнародному опитуванні, що називається PISA 2022 року. Чому? Тому що 41% 15-річних підлітків не опанували читання з розумінням на базовому рівні. Панове, пощо тут іти по підлітків? Коли з власного досвіду викладання у Львівській політехніці я бачила, як значна кількість студентів першого курсу реально мали серйозні проблеми з читанням українського наукового тексту мовознавчої проблематики. Абсолютна більшість студентів не володіє правильною системою наголошення і не вміє зв'язно прочитати слова. Тобто це стосується студентів, які вступили до вищого навчального закладу. А тут йдеться про кого? Про підлітків, які не опанували читання з розумінням на базовому рівні. Скажіть, будь ласка, чи належним чином
так звана нова українська школа, яку я називаю ЗНУШ – знищення. Школи вчить дітей читати. Чи належно ця нова українська школа вчить дітей, прочитавши невеличкий уривок, цей уривок переказати? Скільки дітям дають додому тексту, аби вони прочитали? Усе це зведено тепер до катастрофічного мінімуму. Звідси ми маємо такі результати. Якщо дитина не читає, вона не думає. Якщо дитина не переказує, вона не осмислює. Тобто читати, думати і осмислювати – це тріада, яка виводить дитину впевнено на дорогу життя. Чи забезпечує тепер це українська школа, особливо початкова? Складається таке враження, що ні. Хоча з огляду на ці відсотки, які ми читаємо. Далі. Ця так звана громадська організація «Спільна мова» продовжує вимірювання мовного середовища в садочках і школах Києва, а все більше закладів освіти ініціюють такі вимірювання в себе. Краще, щоб вони ці вимірювання не ініціювали, а основний акцент робили саме на читанні і на переказуванні. Ну, а далі і у такому писемному жанрі вже як переказ. Отже, результати таких вимірювань є шокуючими замість приголомшливими для більшості батьків. І з них вимірювань починаються зміни мовного середовища в закладах освіти на краще, підсумував ось цей Ковальов. Отже, чому я вирішила цю тему, шановне панство, порушити? Власне, через те, що наші теперішні проблеми через абсолютне незасвоєння історичного досвіду. Якби ми вчились так, як треба, то мудрість була би своя. А ми заліземо на небо, і ми не ми, і я не я, і все те чу, і все те знаю. Так от, виявляється, ми нічого не знаємо. Тому що ще у 1897 році геніальний український письменник, мовознавець, педагог Борис Грінченко написав знакове оповідання «Дзвоник» в 1897 році в Чернігові. Суть цього оповідання полягала в тому, що дитина з абсолютно українськомовного середовища потрапляє в московську школу. А у нас ситуація навпаки. Ситуація, яка обнадіює, нарешті, за 100 років ми з вами дійшли до ситуації навпаки. Діти, до яких батьки говорять московською мовою, хоч батьки живуть в Україні, дитина потрапляє в школу, тому що це державна інституція, а навіть якщо приватна, то тим більше, чує українську мову. Дитина цієї мови не розуміє. Тобто дитина потрапляє в абсолютно стресове середовище завдяки своїм абсолютно недолугим батькам. Приблизно таке ми мали в 1897 році, але зовсім навпаки. Маленька дівчинка Настуся, її забирають до московської школи, тому що померла її мама, тому що батько був поганий, дитину нічим не забезпечував, не про це йдеться. Йдеться про те, що вона потрапляє в московське середовище, і відразу дитина стресована тим, що вона не розуміє московської мови. І цитую геніального Бориса Грінченка. Наталя ніяк не могла звикнути, я перепрошую, що я сказала Настя, Наталя ніяк не могла звикнути до панської мови. Ну, звісно, русський язик – то ж панська мова, так? Чим смішила ще більше дітей. Діти з неї сміялися. Так, як донедавна сміялися з дітей, які говорять українською мовою. І це завдяки, власне, недолугим батькам. Її називали нерозумною і казали, що вона погано вчиться. Одного разу вона читала вголос і сказала, не усердно зайнялся ділом. Ну як, оце українська дитина має ось це прочитати. Усердно зайнялся ділом. Як прочитала це дитинка? Дитинка це прочитала і переказала. У середу зайнявся дом. Яка була реакція вчительки? «І згорів?» – спиталася глузуюче, звичайно, вчителька з української дитини. «Що бідна Наталочка каже?» «І згорів», – отказала Наталя. Але почуваючи, що щось не так, і страшенно червоніючи, зараз же додала. «Ні, цього в книзі не написано». Голосний регіт, цитую далі, не дав їй далі казати. Увесь клас реготав, аж сльози втирав. І в Наталі забриніли сльози на очах, але не зі сміху. І з цього часу її зневажливо назвали середою, а перестали називати ляпалом. Перед тим називали ляпалом, бо вона не вміла їсти з допомогою виделки. Але не про це йдеться. Йдеться про мовний чинник. А що ж було далі?
А далі було. Вона не розуміла, коли їй сказали надіти іншу юбку, бо не сприймала слово юбка як спідницю, а сприймала слово юбка як пальто, як казали у неї вдома. Її посилано в чулан, цитую, а вона йшла навмання в якусь хату, бо не знала, що воно і де воно, той чулан. Їй велено вчитися прилежно, а вона ніяк не могла зрозуміти, навіщо це, навчаючись, треба лежати, коли їй краще сидіти. З неї продовжували сміятися. І тут вона читає слово масло і боїться це слово назвати, а раптом знову вона потлумачить його неправильно. Бо ж перед тим, коли вона почула слово орать, то що подумала? Ну, як і кожен нормальний українець, що поле треба орати. А виявляється, що це означає репетувати. І назвали її через то дурною. А от вчора вона подумала, що рожа – це квітка така, що в неї на городі росла. А виявляється, що рожа – то пика. От як в такій ситуації жити з дитиною? І потрохи, цитую Гринченка, Наталя зовсім перестала вірити кому? Своїй голові. Вона вірила тільки тому, що скаже вчителька, а своя думка в неї завмирала, переставала жити, працювати. Вона дійсно стала дурною. Знаючи себе і своє знання, вона боялася того класу як вогню. І в неї виникла єдина мрія – піти і втопитися в криницю. То, шановні батьки, не доводьте своїх дітей до такої катастрофи. Говоріть з ними вдома мовою цієї святої землі. Не хочете говорити цією мовою? Хто вас тут тримає? Сіли у Львові на поїзд і виїхали на віки вічні до Польщі, Німеччини, Великобританії, Фінляндії, куди завгодно. Ви маєте зараз всі можливості для того, щоб говорити всіма мовами світу, крім своєї, як казав Тарас Григорович Шевченко. Тому наголошую три основні принципи. Щоб говорити українською мовою, треба українською мовою читати. Щоб говорити українською мовою, треба українську мову чути. Щоб говорити українською мовою, треба переказувати те, що ти прочитав. Я сподіваюся, що батьки не стануть катами для своїх дітей і не будуть готувати новий плацдарм московсько-української війни вже за років 20, коли їхні діти будуть такі самі недоумкуваті, що народять також своїх і далі будуть говорити мовою ворога. Ось такі відсотки, де 40 дітей у дитячих садках Києва не розуміє сказаного від вчителя. Безпосередня відповідальність за це лежить, звісно, не лише на батьках, а на освітній політиці, яка тривала в Україні щонайменше від 91-го року і, на превеликий жаль, триває і досі. Робімо висновки. Слава нації, смерть ворогам.